Добрий ранок. Добрий ранок, країна. Ти десь ходив, копав. Коли ти вчора це копав? Чи коли? Та не я. П'ятачок 1872-го, чищений. Красивий. Так, далі. Трьошка 1902 року. Чищена, красива. Так, а це що? Всадник на коні. А тут 1750 якийсь. Не дуже красивий, но красивий. Погризаний. З одної сторони гризанули і з другої. Так. Це у нас трьошка говнородяник 1924 року. Не дуже красиво. Так, і тут ось під мікроскоп треба дивитись. Щось таке мале і страшне дуже. Це міні-дінарій. Міні-дінарій, каже. Ну що, зараз поїдемо Тойоту візьмемо в салоні. Так у нас справа. Щас на щас, Віоліті щас, треба заїхати. Щас на Віоліті заїдемо, продамо це все і візьмемо Тойоту собі. Будемо на коп їздити. Так, ось зараз в Тойоту заїдемо. Яку брати? Жека, яку будемо брати? Так, а ми поворот проїхали. Та пофігу, тут висаджую на установки, та я пішов. Так, знову повертаємося в ті місця, де був знайдений інклапіон, татарка. І ще деякі речі по Київській Русі. Ось цей місток. Річечка, зараз перейдемо його потихеньку. Блін, тут доски ось попровалювались. І йдемо зараз на те місце. Почали вже ритись. І тут ось рив-рив і вирив. Говнородяник 1969 року, 2 копійки. Ось такі гарненькі. Йдемо далі. Так, а за мною зразу 5 копійок. Золотопартії. Золотопартії 54 рік. Говнородяник. Трішки пузатий, да? Да. Mm-hmm. Такий трошки нерівний. Покоцаний. Від малої лампочки ось така штукенція гнила випала. Єлі било. Думав, щось бронзове, але обломчик. Ну нічого, йдемо далі. Так, ще один говнородяничок. Сьогодні мені на двушки везе. 1980. Стан майже бездоганний, але потемнівший. Говнородяники лізуть і лізуть. 1982. Ось такий красивий, а може і не красивий. Так, а ось тут мені попав говнородяник, який над всіми говнородяниками говнородяник. Опа! 1 рубль 1964 року. Оце знахідка, блін. Давно я їх не бачив уже. Останнє я знаходив на території школи. Щось подібне було. Посеред міста. А тут в лісі взагалі огонь. Супер. Так, ще один говнородяник. 1983. Стан теж непоганий. Йдемо далі. Трішки рухаємося вперед. У мене знову ще тут один сигнальчик. І ще один говняник випав. 2 копійки 1970. Стан теж непоганий. Так, гільзач ось такий випав від гвинтівки Мосіна. Це Друга світова війна. А може і до. Ковпачок. Алюмінієвий. А було, звісно, красиво, красиво, красиво. Ну що, виносимо це сміття з лісу і йдемо далі. Шматки гільз перероблених, погнивших, виносимо звідси їх. І йдемо далі. А от кулі від цих гільз пішли вже. Стички були тут, стички по Другій світовій війні. Так, ідемо по старій дорозі, яка була в лісі. Ось шматок підкови, ось такий чорний. Залишаю тут. Так, підняв ось такого чупакабру. Це, коротше, від стопа і алюмінієвий дріт. Залишаю тут.
металолом пішов, бачите, ось таке. Мабуть, щось від техніки, або від військової техніки, або сільськогосподарчої. Ідемо далі. На кожному лісному копу лопата Фіскарс. Віддаю безплатно. Пишіть, дзвоніть. Так, трішки далі поплендались. І знову металолом, якась трубка ось така, але вона нерівна. Ну, якийсь вал від чогось. З дірками. Залишаю. Який коп без колуна? На кожному копі по одному, по два точно є. Залишаю. Напилок. Здоровий, хороший, але зігнутий. Ну нічого, в хазяйстві згодиться. Камрадік ходить, а в мене знову говнорадяник 77-го. Та-дам! Такий ось непоганий, непоганий. Соберемо цілу колекцію. Так, а ну неси, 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 показуй. Таке незрозуміле кілечко, кільце. Кулечко. Та проволока, щось закручено було по любасу. Ну старе, блін, по-любому по війні щось. На, мідна проволока. Так, так звана пальцеотривалка, небезпечна знахідка. Безпечна вона, коли мокра. Але тільки вона висихає, потер і остався без пальців. Це, коротше, взривак від гранати. Друга світова війна. Такі речі краще не забирати з собою, та й взагалі в руки не брати. Так. О, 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 о. Опс. Та-дам. Головнорадіальник. 61-й рік. Це класіка над всіми класіками. Після реформний. Ох, їх наштампували тоді, мама дорогая. Такі 15 копійок. Ух ти. Да. Набувала краса. Позній, блін, ти мені кажеш, що ранній. Ну який ранній? Позній, блін. Це все така копійка. Копійка, о. Рубль береже. На. Прийшов час трапезничать. Кашка, булка, фанта. Безалкогольна вечеринка. Ще одно щось там запілікало, зазвучало. Ой-ой-ой. 15 копійок 1961 року. Сама противна монета, блін. Пятнашка 48-го року. Ушатана в хлам. Металевий ось сантиметр, метр вміряли колись. Ось такий шматок. Там, мабуть, ще в ямі є, але нафіг надо. Залишаю тут. Ну скажіть, що воно таке? Тут так. ТЖ. Ось така вставка. Воно на гільзу схоже, але від чого воно? Що воно? Пишіть. Ось таку штуку знайшли. Походу, чи пасіка була, чи що воно. Ну, схоже дуже. Ось такий вулик. Соти ось, де пчоли жили. І таке. А, це ти її знайшов, да, колись? Так, ось в цій ямці я тільки що знайшов ось таке. Зараз Владик його трішки підмиє. І будемо дивитися, що воно таке. Ага, сквозне. Сквозне, так? Да? Угу. Схоже на срібло, ну, з цієї сторони, а тут. А воно... Підвізка, наче така. А по періоду, що ти кажеш? Я думаю, що це Османська імперія. Ну так, да, тут не зря знаходили татарки, а ну дай. Да. Не шуточне діло. Класна знахідка, бомба. А підвізка від чого? Ну, це вони на шию собі таке могли вішати, або... А, воно облазить, коротше. А ну, давай, домивай. Імперія, коротше, понятно. Каже, що срібло, Османська імперія. Ну, трошки домили, помили. Ну, ось така, коротше, штучка випала. Прикольно!
прикольно. Срібло. Ну, треба, коротше, її чистити. Угу. Чистити, бо тут вона затерта, бо носили на собі, а тут ось воно таке. Ну що, нормально. Так, перевіряємо цю яму. Ще сигнал. І сигнал не глибокий. Треба, коротше, пінчиком. Зараз спробуємо вже. А ну. Тю, а де воно? Вже нема. Підожди. Тю. А ну, подожди. Щось тут пелекало, блін. Де воно? Хер його, а ну. Ось тут десь. А ну тут десь. А ну. Що там ще? Таке. А ще одна, блін. Клас. Охренеть. Так, давай подмивання делать. А тут ще якийсь зацепчик зверху є. Тебе щось воно випало. Опять шапка, а то перчатки. Так. Ти помиєш чи я? Та давай, можу. Така сама наче. Це могли бути сережки. Сережки могли бути? Угу. Ну це вже з камінцем. Ну блін, а період? Я думаю, той самий може бути. Той самий період. Османи, да? Угу. Сережки, мабуть. Бо вони полюбляли робити всякі сережки. Це сережки. Могли бути сережки. Офігеть. Ну це находки сьогодні. В одній ямі. Да, в одній ямі дві штуки. Ух ти. А то що? Це як його? Цей, як його? Алмаз. Алмаз. Кровавий алмаз. Офігеть. Ну срібло, да? Я думаю, да. Можна буде ще реактивом перевірити, та й все. Ну схоже дуже. Ну воно важке. Дуже важке. Ну давай другу достанемо. Ну це срібло з позолотою може бути. Давай другу достанемо зараз. Угу. Коротше, дивимося в парі. Ось така штука. Просто красота, просто бомба. Ну і з цієї сторони. Раз. І два. Повезло. Так, перевіряємо ще раз ямку. І ще сигнали. Ой-ой-ой, та тут... Тут дофіга, короче. Так, починаємо. Так. Думаю, вигріб. Ліс, щось ліс перепахував, а ну мий. Тільки не топчись тут. Зараз ще будемо мить. Щось схоже, схоже, дуже схоже. Так. Воно? О, я ж кажу, сережка, наче. Бачиш? Так, да, ще одна. Капець, це що, прикол какой-то чи що? Та три його гарніше, блин. Капець. Це вже інша. Інша. А ну. Ох, ніхіра собі. Що, більше не миється, да? Mm. Блін, тут теж камінчик був. Mm-hmm. Вона дирява, походу, поняв? Так, така сама дирява. Mm-hmm. Ну, вони робили на таких штуках? Ну, я думаю, робили. Ну, там, да, якраз на таких, тільки зверху об, такий крючок. Охренеть, блін. Це... Так, перевіряємо. І ще є. Огонь. Так, а ну дай. Дай я сам. А. Нету. Вимкнений пінпойнтер. Вимкнутий. Увимкнув, помниш? Ага. Яник. Так. Ні, воно, короче, тихо. Ось все, тут.
есть, зараза, где ж ты есть? Так, сейчас будем выключимся. Достал. Еще одно с камнем. Давай помыем. Может, ця хоть помиється. Там трошки вилип. Та да, воно. Ну, от вам і пожалуйста. Коли ходиш і ні черта нема, одні говнорадяники, а тут тобі понеслась. О, це трошки. О, це друга пара. Друга пара, да? Друга пара. Вушка трохи зламана. Упадла. Дві пари. Дві пари, так. Да. Дві дівчини тут гуляли. Татарки, так? Да? Угу. Комусь вухо відірвали, блін. І ось воно таке. Може, третя пара десь є? Зараз будемо дивитися. Ну, ось прямо на поверхні піном вигріб. Одна копієчка 1931. Не пам'ятаю, знаходив я по 31-му чи не знаходив. Не пам'ятаю. Але прикольно. Так. Тут ось камрад приніс кришечку ось таку симпатичну. З різьбою. Знаєте, напишіть від чого. Десь щось закручувалось. На. Так, з одної ями підняв ось такі дві штуки. Железякою било. Що воно, блін, за херня? Там дірка, да, є якась? Десь дірка була. Може на цій. А, о, все. А тут нема. Ну, типа, коротше, дірка. А, ось, і тут дірка також. Це, типа, блін, якийсь, я не знаю, що воно. Коротше, знаєте, напишіть. Підкладки якісь, підкладки. Зажимчики.